інколи дуже добре, що в тебе немає автомобіля, бо ти можеш іти і насолоджуватися красою нашого рідного краю. Чи під дощем, чи під сонцем. Це просто супер. На нашому замку відновилися роботи. Вот, попробуй! Вот, попробуй!
будемо разом. Для вас, дорогі глядачі. Так, є вежні, значить, ти його знаєш. Ви знали, що роботи тривають. Не про мину. Всі готуються до фестивалю Джендер Фест. Тож ми бачимо, що роботи тривають. Ми готуємося до фестивалю Джинджер Фест, і настрій якось сам по собі піднімається. Доносяться стуки, працюють далі на замку. Молодці. Звичайний настрій, тому що на нашому Пнівському замку знову відновилися роботи. Ми очікуємо з вами всі фестивалю Джинджер Фест.